До уваги тимчасово переміщених громадян. Якщо ви прибули на території міста Сміла і вам потрібна допомога, телефонуйте до наших координаторів. Розміщення переселенців. Конча Ірина Олександрівна за номером 097 56 44 71 0. Тружкова Тетяна Сергіївна 096 048 36 38. Гуманітарна допомога. Рогач Світлана Миколаївна 063 20 30 686. тридцять шістсот вісімдесят виконкому за номером 2301. Облік біженців та надання соцдопомоги. Проненко Людмила Васильівна, номер телефону 067 16 15 209. Коляда Людмила Євгеніївна 068 58 56 098. Надання допомоги дітям, які опинились у складних життєвих обставинах. Гончаренко Інга Вікторівна, номер телефону 063 22 44 918, Шуригіна Ольга Вікторівна, 097 87 16 689.